Доброе утро, Полтава. Доброе утро, Полтава. У нас сегодня в гостях Роман Клыша. Роман, вы сейчас ведущий проекта «Новый Акрополь». Или как правильно называется? Если так сказать, я волонтер данной организации. Это международная культурная организация. Керівник, це інша людина, керівник полтавського філіалу Ірина Овчаренко. Ви іменно чим займаєтесь? Розкажіть немножко про проєкт. Що це нове для Полтави? Ви не були? Так зовсім коротко почну з організації. Взагалі це міжнародна організація, вона знаходиться в більше ніж 50 країнах світу. Взагалі вона вже існує 60 років в світі, почалась з Буенос-Айреса професором філософії та культурології Хорхе Ангелем Ліврагою. І от буквально в цьому році ми відзначаємо 25-ту річницю, в минулому році відзначали 25-ту річницю Нового Акрополю в Україні. В Полтаві ми з 2012 року. І, щоб так сказати, ми працюємо в, так, умовно можна поділити в трьох напрямках. Це філософія, культура і волонтерство. Чому раніше вас не було так слышно? В останнє время ви більше даєте рекламу, більше по соцсетям вас видно. Розумієте, це такий момент, досить складно в світі торгово-ринкових відносин говорити про щось волонтерське, так, оскільки фінансово, так, бо ми зараз от можемо подивитися навколо, і ми бачимо, що там бікборди щось продають, якісь магазини, так, і значно важко знайти якось про себе заявити, так. Але насправді з часом, якщо ти щось робиш гарно, так, то знаєте, є такий вислів, як сарафанне радіо, так? Угу. То якщо ти гарно щось робиш, про те просто почнуть говорити, так? І потребувалося так десь 4-5 років, щоб вийти на якийсь рівень. Щоб в цьому році, наконец-то, вас заговорили. Ну, до 16-го року вас. Так особливо уваги вже 25-річчя. Ми розуміємо, що ми вже можемо робити щось корисне на достатньо високому якісному рівні. Вийшли на певний рівень і, звичайно, чогось навчилися більш ефективніше робити, оскільки часто найчастіше волонтери – це ті люди, які мають певну жагу щось робити, так? Але на перших етапах, можливо, не вистачає якогось професійного. Да? Але з часом, якщо ця жага, цей ентузіазм внутрішній зберігається, то ти вже чомусь навчишся, так? Тому саме я займаюся зв'язками з громадськістю, ну, якщо так умовно, це піар. Тому і кажу про себе, що з часом навчився якось більш ефективніше показувати те, чим ми займаємось. Скільки ти вже тут? В Акрополі, так трапилося, що я потрапив саме на першу лекцію в Полтаві, і це було майже 5 років тому. І це була лекція з циклу «Філософія для життя». Це та сама грань, яка відповідає за філософію. Тобто на цьому курсі ми розглядаємо, взагалі, що таке філософія, да? Що ми там чули з підручників, що це любов до мудрості, так? Що це таке, так? Як можемо ми практично використати ті знання, про які говорить там Платон, Конфуцій. Тобто це ми розуміємо, що ці знання пройшли досить значний часовий проміжок, там 2000-2500 років. Тобто в них є цінність. Але як ці знання інтегрувати в наше життя, так? І ми от ці моменти розглядаємо в такій більш практичній стороні. Тобто в університеті ми маємо академічну філософію. Тобто ви вбачаєте мудрість людей, якби життям якогось опиту, можливо, дають можливість, щоб вони прийняли? Я навіть сказав, що ми самі навчаємось, так? І деякі моменти, які для нас трішки більш ясніші, ми розповідаємо про це на лекціях, так? В общем, розкажи немножечко, пожалуйста, про сам проект. У вас там є, наскільки я поняла, музеї, а-ля виставки, які представляють лекції, і що для дітей які-то є. Коротко я розповів взагалі про філософію, тобто це є цикли лекцій, де ми
взагалі розглядаємо якісь такі поняття, філософські поняття, тобто такий пошук філософський, відповіді на якісь питання. Да? Давайте, Роман. Я зрозумів ваше питання. Просто є друге направлення – культура, так? Культура – це от наразі вона представлена в нас виставкою культурним проєктом «Ренесанс». Так? В рамках цього культурного проєкту у нас є виставка. Виставка з таких стендів, представлені в костюмах доби Ренесансу. І в рамках цього проєкту відбувається там багато кількість заходів, як для дорослих, там різні лекції, так і для дітей. От, наприклад, саме в цю суботу планується квест для дітей «Майстерня Леонардо». А вже після цієї майстерні на 5-ту годину планується лекція про самого Леонардо да Вінчі. Тобто, там, де можуть діти, в принципі, присутні? Ну, можуть присутні бути, але ви розумієте, що все-таки лекція – це годину 20, годину 30, дитині може бути достатньо сумно. Це платно ще? Ну, в основному ми намагаємось робити наші заходи безкоштовними або доступними. Безумовно, є деякі заходи, які вони платні, оскільки час від часу ми запрошуємо інших лекторів з інших міст, але оскільки організація волонтерська, тому ну, якби просимо, щоб якийсь невеличкий внесок люди могли внести. Так? Ну, от в основному для дітей це все безкоштовно, і якщо є бажання у батьків там внести якийсь добровільний внесок, це... От я хотів би на примірі, чому я вас так, в суботу у вас мероприятие. Так. По поводу Леонардо да Вінчі. Що конкретно увидят діти, я вчора зі своєю дочкою розмовляв, 8 років дочки, да, вона вже заінтересувалась. Угу. Там, насколько я понял, первое, надо зарегистрироваться на вашей страничке. Угу. Хорошо, сегодня мы это сделаем. Мы придем. Как это все будет происходить? Родители будут присутствовать, не будут? Оставили ребенка у вас на час-полтора, и дети там как-то... Как все будет происходить, и что конкретно дети увидят? Якщо перше питання, тобто стосовно батьки-діти, якщо батькам мають бажання, вони можуть залишитися або піти. Ну, тобто це вже на розсуд батьків. Стосовно взагалі того, що там буде відбуватися, це деяка інсталяція тих досліджень, які проводив Леонардо да Вінчі. Ну, ми знаємо його не тільки як видатного художника, а також як видатного науковця і... В нього дуже багато таких цікавих досліджень, які ми можемо в деякій мірі для дітей відтворити. Ну, якщо конкретно, один з таких проєктів – це міст Леонардо. Міст Леонардо – це той міст, який складається без жодного цвяху і клею. Тобто ми його викладаємо, і він таким чином сконструйований, що він сам себе підтримує. І тобто ці діти можуть це спробувати. Також є різні там хімічні заходи. Ну, наприклад, знаєте, коли там можна чи лимонним соком, здається, намалювати, да, на папері, його нічого не буде видно, але якщо його нагріти, то ми побачимо, що там щось з'являється. Так? Ну, тобто, в такій мірі більш... Воно близько буде до бытовому, і ребенок вдома це може да, теж саме зробити. Насправді, це так можна сказати, це такі елементарні наукові експерименти, але вони побудовані в такій... Грі, щоб дітям було цікаво. Є вже опит до цього? Ви робили такі мероприятия? Ми на цей раз запрошуємо з Дніпропетровська дівчину Анастасію Коваль, яка проводила ці заходи в Дніпропетровську. Так, безумовно. Тобто цей проект «Ренесанс» він у нас вперше, так, і ми в деякій мірі переймаємо опит. Вперше він з'явився в Дніпрі. В 2015 році. Тому запрошуємо її як досвідченого. Вона сама за фахом хімік-біолог, тому є досвід і там це буде безпечно. А що ще дітям ще щось планується у вас, якісь заходи? На майбутнє планується окремий захід, це вже наступної суботи, 25-го, планується алхімічна лабораторія юного алхіміка. Так? Тобто там буде вже більший акцент саме на хімію. Ну, алхімічна це так умовно ми називаємо, але це буде хімічна. З якого возрасту на слідуючу суботу? Середній возраст, ми так умовно кажемо, з 8 до 13-14 років. Так?
Ну, щоб дитині було зацікавлено. Ну, зацікавлення якраз це якраз той самий період, коли вони вивчають там хімію в школі, ну, якщо ми беремо вже більш доросліші, так? А то їм це буде цікаво більш наглядніше подивитися, ну, навіщо вони вивчають хімію, яке їх практичне застосування. Ну, як хто маленький, якось заінтересується. Ну, так, а їм просто цікаво, знаєте, як воно коли гра, дитина бачить, що щось цікаве відбувається. Не знаю, я в дитинстві теж досліджував і там вибухівку різну там, знаєте, от. Воно просто була цікавість в цьому. І ми шукали, там спілкувалися більш дорослішим, а як це все робиться, так? Але то ми розуміємо, що батьки нас постійно, як бачили, вони нас могли так по голові настукати за те, що ми це робимо, оскільки вони бачили, що це небезпечно може бути для дітей, так? То тут ми хочемо відтворити це. Перше, в безпечно, і ті люди, які знають, що вони роблять. І в тій же мірі дає можливість дітям зацікавитись. Так, це попробують. Повинні повторятися подобне у нас даний культурний проєкт, він планується до кінця літа, а з початку осені плануємо Японію. Оскільки цей рік, як склалося, що це рік Японії в Україні, то ми плануємо виставку по Японії і то різні заходи. Тобто зразу культури? Так, ну, як вже і говорив, що є направлення філософія, це лекції, які от відбуваються зараз по четвергам, можна приєднатися на 7 годину вечора. Є різні культурні заходи, от зараз це Ренесанс, потім планується Японія. І третє, це волонтерські соціальні акції. Ми от зараз готуємось вже в цю неділю їхати з ляльковим театром в дитячий перетулок Любисток і, ну, так, зробити там невеличкий майстер-клас. Так. Это на Халтурина, да, Любисток? На Зигіна. Ну, так, Халтурина. Угу. І, ну, тобто така от три основні грані діяльності, які в деякій мірі можуть переплітатися. Ну що, давайте так, формат у нас зжатий, максимальний. Угу. Добре утро, Полтава, рекламуйтесь. Говорите, где вас, сколько, когда. Да, чтобы люди объяснили. Да, не стесняйтесь. Зрозумів. Новий Акрополь в Полтаві можна достатньо багато інформації прочитати в соцмережах. Для цього достатньо вести Новий Акрополь Полтава. Це і в Фейсбуці, і ВКонтакті. Де ми територіально знаходимося? Це Гоголя 7, офіс 203. Там будуть всі експерименти проходити. Так, це лекційна зала, там, де й відбуваються всі наші заходи. З найближчих заходів, які можуть бути цікаві й доступні, це в четвер, в цей четвер о 19:00. Да, так, сьогодні. Це сьогодні на 7:00. Можна приєднатися до курсу «Філософія для життя», «Теорія і практика». І, це платне. Ну, перша лекція вона безкоштовна, щоб людина могла познайомитись взагалі з цим. Ну, так, ну це я а в дальнішому скільки це приблизно буде стоїти? Ну, взагалі 150-200 гривень в місяць, де входить 4 лекції і там одна-два практичні заняття. Ці різні діалоги, обмеження. Ну, я вважаю, що, ну, це для самообразування та єдині люди. Да. Ну, так, місяць 150 гривень. Інколи ми за вечір витрачаємо значно більше в ресторанах там чи кафе. І вже в цю суботу на 15:00 буде майстерня Леонардо. Ну, наразі я там дивився, що зареєструвалось достатньо багато людей, але це буде неодноразово. Буде повторення через 2 неділі. Тобто, якщо бажаючих буде більше, ніж ми можемо вмістити, можна приєднатися через 2 неділі. І на 17:00. Ну, це більше вже захід для дорослих, лекція, інтерактивна лекція Леонардо да Вінчі. Саме про нього. Несмотря на те, що я буду, в принципі, виїжджати з Полтави в цю суботу, я свого сина відправлю. Так що буду регіструвати. Вот такое у нас сьогодні добре утро, як завжди, з позитивними, хорошими людьми. Несмотря на те, що дощ почався. Дощ моросить на вулиці, якщо ви ще не вийшли на вулицю, все-таки зонтик, мабуть, візьміть. Ну, как всегда, мы видим, что Франсуа объединяет друзей, нормальных, порядочных людей. Чай, кофе здесь всегда самые вкусные. Приходим в субботу с детками, приводим к Роману. Я надеюсь, что это будет интересно, познавательно, самое главное. Всем доброго утра, удачного дня. Хорошего настроения и развития.